Слава Ісусу Христу! Сьогодні ми записуємо лекцію про дуже відомий і дуже такий помітний псалом 103, який багато із вас знають із вечірні. Так, ті люди, хто ходить до церкви, хто практикує своє християнство у нашому східному обряді, той знає його як частину, як власне початковий псалом вечірнього богослужіння. Цікаво, що так само. В вечірньому богослужінні цей псалом правдоподібно використовувався колись в Єрусалимському храмі. Тобто і в давній ізраїльській духовності, і в нашій сьогоднішній східній традиції це псалом про слави Бога за Його творіння, за тою біблійною логікою. І був вечір, і був ранок, День один, день другий, день третій. Так, тобто, краса Божого творіння, яку ми спостерігаємо у світлі. Сонця, що заходить, і яка наповнює наші серця таким молитовним спогляданням світу. Сьогодні, власне, ми в деталях розглянемо цей текст і попробуємо побачити, власне, як працює це споглядання Бога через твори Його рук, через природу. На попередній нашій лекції ми говорили про псалом 103, 102, який починався схожим чином: благослови душе моя Господа! І все нутро моє чи все єство моє ім'я святеє Його. А зараз цей Псалом 103, він є пов'язаний із попереднім псаломом 102. Лише він починається схожим чином, але потім тональність його міняється, і звучить він так: благослови душе моя, Господа, Господи Боже мій, як возвеличився ти вельми. Так? І тоді йде опис зовнішнього світу. І коментатори відзначають, що ці два не даремно стоять разом, тому що один говорить про, про славу Божу, таку внутрішню, інтравертну, коли ми величаємо Бога, який добро нам вчинив, який нас сотворив, який нам робить милості, щедроти, так, як ми говорили на нашій попередній лекції. Е, величаємо Бога за Його діла в нашому житті. А псалом 103 переключається в такий якби екстравертний режим. Ми дивимося на зовнішній світ і прославляємо Бога за те, що Він сотворив не в нас і не в нашому житті, а в панорамі цілого творіння. Знавці Біблії відзначають, що цей текст є свого роду такою перлиною цілого псалтиря. З огляду на його красу, на його таку особливу поетичність, про яку ми далі поговоримо, і з огляду на те, що він таким дуже цікавим чином поєднує різні аспекти біблійного богослов'я, починаючи від тих перших шести днів творіння і аж до різних нюансів, про які ми, власне, будемо говорити, коментуючи текст. Спершу глянемо власне, на сам текст псалма: Псалом Давидів про світотворення 103. й Благослови душе моя, Господа, Господи Боже мій, возвеличився єси вельми, в ісповідання і велич красу зодягнувся єси, Огортаєш, огортаєшся світлом, наче ризою, напинаєш небо, мов шкіряне. покриваєш водами горниці свої, кладеш, кладеш хмари на восходження своє, ходиш на крилах вітрів, твориш ангелами своїми духів і служителями своїми пломені вогню. Ти утвердив землю на несхитній основі її, не похилиться вона по вік віку, безоднею, наче ризою, огорнув її, понад горами стали води. Від погрози твоєї вони побігли, від голосу грому Твого убоялися. Вийшли у гору і зійшли додолу, у місце, яке призначив єси їм, границю ти поклав, якої не перейдуть і не повернуться покрити землю. Ти виводиш джерела в ущелинах, Посеред гір пройдуть води, напоюють усі, усіх звірів польових, утамують онагри спрагу свою, при них птахи небесні поселяться, спосеред скель подадуть голос, ти напоюєш гори із горниць своїх, від плоду діл твоїх насититься земля. Вирощуєш траву для скоту і злак на службу людям, щоб вивезти хліб із землі, і вино, що веселить серце людини, щоб лице її сяяло єлеєм. І хліб серце людини укріпить. Наситяться дерева рівнинні, кедри ливанські, що їх ти насадив, там пташки загніздяться, журавлине житло верховодить над ними, гори, гори високі оленям, скелі, притулок даманам. Сотворив він місяць, щоб значити пори, сонце знає захід свій, навів єси темряву і настала ніч, у ній бродитимуть всі звірі лісові. Молоді леви, рикаючи за здобичу і жадаючи від Бога поживи собі, зійшло сонце, і вони сходяться і в лігвах своїх уляжуться. Вийде людина на діло своє і на працю свою до вечора. Які величні діла Твої, Господи, все в премудрості сотворив єси, сповнилася земля творіння Твого, Оте море, велике і просторе, там плазуни, яким нема числа, тварини малі з великими. Там кораблі пропливають, змій отой, якого сотворив Єси, щоб вигравав у нім, всі від тебе чекають, що даси їм поживу своєчасно. Коли даси їм, вони зберуть її, розкриєш руку твою, все насититься благом, а відвернеш лице Твоє, стривожиться, віднімеш дихання їх іщезнуть, і щезнуть, і порох свій повернуться, пошлеш духа Твого і будуть сотворені, і ти обновиш лице землі. Хай буде слава Господня вовіки, возвеселиться Господь у ділах своїх, Він споглядає на землю і чинить, що вона трясеться, доторкається гір і димують. Співатиму Господеві все життя моє, псалми співатиму Богові моєму, доки існую. Хай буде йому солодкою бесіда моя, а я возвеселюся в Господі, хай щезнуть грішники з землі і беззаконники так, щоб не було їх. Благослови душе моя Господа, такий, як ви бачите, дуже поетичний псалом, який майже неможливо так просто читати, його треба декламувати, особливо в такому чудовому перекладі мого друга і колеги Андрія Шкраб'юка, який вклав всю свою поетичну талановиту душу в те, щоб цей текст, який власне є літургійним текстом, вечірній, він співається на багато різних мелодій. Він намагався передати його якомога краще, як якомога поетичніше, використовуючи всі засоби української мови української поетики. І я думаю, що це йому дуже добре вдалося. Власне, зараз ми поглянемо на традиційно на історію історичний контекст цього тексту, на якісь його певні такі цікаві. Поетичні грані, на його структуру, і тоді проаналізуємо стих за стихом цілий псалом, хоча би так по поверхні, тому що заглиблю, заглибитися в нього, то нам би треба було, напевно, декілька лекцій. Отже, яким є загальний характер цього псалма і який його історичний контекст? Насамперед варто сказати, що. Коли ми читаємо цей псалом, чи тим більше чуємо його в храмі, молимося його, він якось так трошки пробігає, ми чи ми радше пробігаємо по поверхні його, не схоплюючи самої суті, він виглядає нам на якийсь такий опис природи гарний, де незрозумілі нам послідовності перелічуються різні природні феномени. Постійно згадується, що Бог сотворив, Бог відіграє якусь роль в їх житті, але не більше цього. Однак, якщо ми подивимося так уважно на текст і почитаємо різні коментарі до нього, то ми побачимо, що текст насправді дуже струнко влаштований за принципом. Опису творіння у першій главі кни... ну, в перших главах книги буття. Насамперед в першій главі. Так? Тому що ми знаємо, що в книзі буття творіння світу описано двічі: в главі першій і в главі другій. Там є свої особливості, там є свої. І цей псалом він користає з обох традицій: І з першої, і з тієї традиції, яка представлена в першій главі книги Буття і в, і, в другій главі. Перша традиція є більше космологічна. В першій главі книги буття сотворення світу представлено як такий творчий акт Бога, в якому етап за етапом постає зовнішній світ. Земля, небо, води, рослини, тварини, і тоді аж людина. Друга глава книги буття є людиноцентричною. Це сотворення світу. З точки зору людини, можна сказати, сотворення світу, в центрі якого є людина. І в другій главі, якщо ви її почитаєте, немає такого достеменного опису, як творився зовнішній світ, а зразу перенесений акцент на сотворення людини і на поміщення її в Едемському саду. І, власне, цей псалом він стоїть на перехресті цих двох традицій. В ньому є і опис створення світу, як ми зараз побачимо, дуже так чітко структуровано за днями творіння. З другого боку, ця, цей опис він є богоцентричним і людиноцентричним. С, е, світ у Псалмі 103 відіграє скоріше роль таких лаштунків, на тлі яких відбувається та велика драма зустрічі і взаємодії Бога з людиною. Отже, е, можна сказати, що Псалом 103 це є поетичний переспів. Біблійної історії творіння, як вона описана в книзі буття, якщо ми уважно подивимося на текст Псалма, то ми побачимо, що цей великий гімн створення чи творіння Богом світу упорядкований чітко. За, шістма, за принципом шести днів, чи навіть, семи днів творіння, так? шести днів активного творення і сьомий, сьомий день, коли Бог спочив. Цей символічний опис, бо, очевидно, не йдеться про дні в нашому такому астрономічному значенні, йдеться про певні етапи творіння, чи якісь такі концентричні кола творіння, він є глибоко символічним, глибо, глибоко таким метафоричним. І прив'язка між. Біблійним текстом книги Буття і Псалмом 103 є такою дуже дискретною. Треба дивитися на текст псалма на певні ключові слова і помічати зв'язок із описом в книзі Буття. Таким чином, псалом, як ми бачили з тексту, і ще зараз побачимо з його докладнішого аналізу, розпочинається темою світла. Так? Це Бог, який зодягається світлом, наче ризою. І ми знаємо, що опис творіння в книзі буття починається із сотворив Бог світло. Так? Е, далі переходить псалом до теми тверді, тверді небесної, яку Бог нап'яв, як шатро, і тверді земної, що земля стоїть на непохитній основі її. Відтак е, в книзі буття йде мова про розділення неба і землі, або, як що дослівно говорити, вод. Що надтвердю, і вод що під Так? Тобто Бог робить, напинає намет неба, яким він відділяє ті якісь космічні води, щоб вони не затоплювали землю. І так само Бог ставить землю на міцній основі е, на водах, які є під землею. Тобто така древня космогонія, про яку ми ще зараз трошечки згадаємо, навіть візуалізуємо її. І, власне, в псалмі ми маємо то саме. Ми маємо води, які Бог спочатку наводить на світ, вони вкривають весь світ навіть найвищі гори, а відтак сходять на своє місце і Бог обмежує їх в певному місці. І так далі. Маємо згадку небесних світил, маємо згадку морських творінь, відтак вінця творіння Божого це тварини. Які населяють землю і особливо насамперед людина, а відтак сьомий день. Коли Бог спочив, ця повнота творіння, ми маємо кінець псалма, підсумок, в якому автор величає Бога за його досконале творіння. Говорячи про поетичні риси псалма, різні коментатори відзначають, що цей псалом є справжнім шедевром біблійної поезії. Так? Ми Більшість тих псалмів, які ми розглядаємо, ми кажемо, що вони є такими особливо поетичними, але цей псалом насправді перевершує їх всіх. Про нього говорять різні коментатори, що це надзвичайно елегантна і така продумана, не тільки гарна, але і дуже в деталях продумана композиція поетична. Його називають екстатичним оспівуванням Божого володарства над величезною панорамою сотвореного ним світу. Також варто відзначити, що це погляд на творіння з точки зору людини. А не зовнішнього світу. Як ми вже сказали в цьому псалмі світ є такими лаштунками, декораціями, на тлі яких людина населяє цей світ і будує свої стосунки з Богом. Цей псалом є гімном хвали, так? тобто це не є просто розповідь про творіння, навіть не просто поетична розповідь про творіння, а розповідь про творіння, яка Звернена у формі прослави хвали до Бога. Тобто це є гімн Богові за Його мудрість і красу, закладену в творінні. Тут зроблений виразний акцент на Бога Творця, а не на сам сотворений світ. Якщо в книзі буття розповідь є такою, можна сказати, відстороненою про історію постання світу, то тут це молитва до Бога, який цей світ сотворив. Молитва на тлі цього творіння. Також образ Бога, який представляє псалом, це не тільки Бог могутній, який творить світ, який має силу утримувати цей світ в буті. Але це Бог добродійний, Бог, який грається зі своїм творінням, з тим змієм, якимось ще драконом, левіафаном у водах, Бог, який, як добрий господар, годує там тих левів, птиць небесних і так далі. Тобто, це. Така драматизація постаті по Бога, в якій він виступає, як якийсь такий, знаєте, власник великого зоопарку, який ходить посеред тих тварин, доглядає за ними, дає їм їсти, кожному збудував житло відповідне до його потреб і так далі. Те, що ми зараз побачимо в тексті. Псалом відзначається своїм теоцентризмом. Постать Бога стоїть у центрі. Все у творінні, починаючи від світла, якихось космічних стихій і закінчуючи тими левами чи якимось там іншими такими смішними, трошки тваринними образами, все пов'язано із Богом, все зав'язано на Бозі, так би мовити. Без нього нічого не може бути. Також псалом сповнений. Різних типових близькосхідних мотивів, про які ми вже згадували, говорячи про інші псалми творіння, зокрема 8 і 18. Можна для тих, хто не бачив цих лекцій, можете собі подивитися лекції про псалми 8 і 18. Там ми говоримо про різні підходи, різні біблійні богослов'я, творіння. І там ми бачили схожі образи: образ сонця, образ вод хаосу, Бога, який опановує ці води хаосу, який приручає чи перемагає цього дракона Левіатана, який мешкає у водах хаосу, така, скажімо, міфічна постать, поширена у близькосхідних міфологіях, яка символізує собою е, такий неспокій, хаос, бунт проти Бога, і в даному псалмі. Бог навіть не перемагає цього левіатана, Він просто з ним бавиться. Тобто цей змій, який в інших міфологіях, там, месопотамських чи перських, Приймався як е, уос... грізне уособлення хаосу, яке може противитися Богові, то в цьому псалмі він при... е, представлений знаєте, як такий котик, з яким Бог собі бавиться мирно, тому що він, Бог є творцем і цього змія. Також згадуються такі е, атрибути добробуту, життя, як хліб, вино, єлей. Про які ми вже теж неодноразово згадували в коментарях про інші псалми. Також варто підкреслити зв'язок цього псалма із богослужінням Єрусалимського храму. Швидше за все, цей псалом виник десь в період першого храму, датують іноді його 8-7 століттям до Христа. І тут варто зауважити, що композиція книги буття. Перша і друга глава, так як вони укладені станом на сьогоднішній день, вони, скоріш за все, були описані після Вавилонського переселення, тобто десь в 5-4 столітті до Христа, але в усній формі вони, вочевидь, побутували, особливо в храмових колах, побудували задовго до цього. І в певній мірі можна сказати, що Псалом 103 представляє більш древню версію історії творіння, ніж записані сьогодні перші глави книги Буття. Але також е, він виразно написаний, у, так би мовити, на канві, на полях цих е, розповідей, які ми сьогодні маємо в першій і другій книзі буття. Як ми бачили структурно, він дуже тісно пов'язаний із е, цією послідовністю семи днів творіння. І відтак, е, навряд чи автор, який складав цей псалом 103. Міг не знати тексту першої і другої глави книги Буття. Хоча вони ще в той час були не записані, а передавалися як усна традиція. Е, відповідно, цей псалом, скоріше за все, використовували активно в Єрусалимському храмі і е, як частину суботнього урочистого богослужіння. Поглянемо тепер докладніше на структуру псалма і на якісь які ключові його образи. Структура його ділиться на шість частин зазвичай. Е, перший четвертий і так далі стихи, як ми бачимо на екрані, е, вступ, цей перший четвертий стих, такий заклик благословляти Господа, прославляти Ягве на його небесному престолі. І, власне, згадка про ті такі фундаментальні кроки у творінні, про світло і про утвердження неба і землі. Тоді е, представлена якась така своєрідна боротьба порядку проти хаосу. Бог творить порядок космос із хаосу. Так? Є згадка про води, які собі нуртують, але Бог вказує цим водам на їхнє місце, обмежує їх, е, зв'язує їх деструктивну силу посеред вод. Народжується суша, народжується життя, народжуються рослини, тварини, людина і так далі. Впорядкований світ. Цей мотив, як ми вже згадували в наших попередніх лекціях, говорячи зокрема про псалом 18, цей мотив боротьби. Космосу, порядку і хаосу є дуже фундаментальним мотивом Біблії і взагалі близькосхідної міфології. Знову ж таки, можете переслухати лекцію про псалом 18-й, там про це набагато детальніше. Тут я лише скажу, що Бог представлений як творець порядку, як той, хто упорядковує. І грецькою мовою порядок це космос. Краса, порядок, упорядкованість слово космос, яке водночас означає світ. Тобто ця сама ідея упорядкованості світу, вона вже закладена в етимологію слова. Відтак псалом переходить до теми поживи, Бог, який дає поживу і житло усім творінням. Там це в деталях описано, як ми зараз побачимо, з тексту. Також вказано на те, що Бог є Господом, володарем небесних світил. І пір року, часів. Так? Тобто, це ще один такий близькосхідний мотив, в якому показано, що Бог не є просто частиною світобудови, Він є абсолютним володарем всього, тому що у багатьох давніх міфологіях час був непідвладний навіть богам. А тут ми бачимо, що Господь сотворив сонце і місяць, щоб значити пори року і періоди дня. Тобто він володіє навіть часом. Далі представлений Бог, який є Господом неба і моря, так? тобто таких е, частин світобудови, які зазвичай люди вважають абсолютно недосяжними. Знову ж таки, в поганській міфології небо це начало, яке передує появі богів. Якщо ми глянемо на грецьку міфологію, там Гесіода і так далі, то спершу був Хронос, так, час, тоді небо, уранос, аж тоді народжується пантеон богів, там Зевс і так далі. А тут біблійне откровення це все перевертає з голови назад на ноги, ставить Бога понад часом і понад стихіями неба, води, землі і так далі. Бог є Богом життя і смерті. Богом дихання і поживи тим, хто забезпечує життя і добробут творіння, і завершується псалом такою е, дуже асертивною прославою, яку ми зараз докладно проаналізуємо. Отже, глянемо в деталях на текст перших чотири стихи. Благослови душе моя Господа, Господи Боже мій возвеличився єси вельми ісповідання, і велич-красу зодягнувся єси. Ми навмисне залишили це слово, це таке словосполучення, велич, «дефіс», красу, тому що в оригіналі вже то слово, яке означає і велич, і красу водночас. Це дуже складно передати українською мовою. Я думаю, що такий варіант є. Найкращим, що можна було знайти з точки зору перекладача. В церковно-слов'янському тексті цей псалом багатьом відомий, власне, по-церковно-слов'янськи, бо він часто на вечірні співається. Багато традиційних композицій нашої церковної музики нотних написані для церковно-слов'янського тексту, тому ви можете іноді його почути в церкві, церковно-слов'янської в ісповіданні і великоліпії з одягнувся. Так? Тобто це великоліпіє, воно, його складно перекласти, бо в ньому закладено ідея і величі, і ліпоти, тобто краси. Огортаєшся світлом, наче ризою, так? Бог зодягнутий у світло, напинаєш небо, мовша трошки ряне, Так, Тут е, образ, ми казали, що часто в інших псалмах чи в інших біблійних текстах небо представлено як. Кам'яний звід, як кам'яна кам кам стеля, так би мовити. А в цьому тексті ми маємо більш такий пастуший, більш такий кочовий образ з цієї близькосхідної культури, де люди не жили часто в кам'яних домах, а власне у шкіряних наметах. І тут. Бог, який творить небозвід, він немов би розпинає намет, розтягує. Покриваєш водами горниці свої, кладеш хмари на восходження своє, ходиш на крилах вітрів. Для нас цей стих може бути трохи незрозумілий, як то, які то горниці Бог покриває водами, що це означає? Але для того, щоб. Зрозуміти цей стих, треба глянути на е, такий е, звичний близькосхідний образ світу, який я вже знову ж таки на попередніх лекціях раз наводив. Давні семіти чи взагалі давні цивілізації уявляли світ собі приблизно таким чином, що наша земля є диском, на якому є суша, і можуть бути озера чи навіть моря, які. Народжується внаслідок того, що на поверхню землі проникають води, які є під диском землі. Від але води, які є під твердю, продовжуються у водах, які є над твердю. Тобто оцей е, такий кокон світу оточений з усіх боків водами. Це те, що ми маємо. В перших стихах Книги Буття, що Бог, творячи землю, відділив води ті, що над твердю, від води, які є під твердю, і посередині зробив сушу. Відповідно, щоб захищатися від тих вод над твердю, Бог сотворив такий кам'яний звід, або е розіп'яв намет, так як ми щойно читали. І води покривають горниці. Води покривають ці горні е, частини світобудови, так само, як води омивають світ знизу знизу. І ми побачимо зараз в наступних стихах псалма, що буде сказано про джерела, які струмують з-під землі посеред гір. Тут е, також є ще один такий цікавий стих, на який варто звернути увагу: ти твориш ангелами своїми духів. І служителями своїми пломені вогню. Зараз ми про нього трошки докладніше ще поговоримо. Тим часом я хочу звернути увагу на ще одну таку літературну, поетичну особливість цього тексту, яка ховається від нас, якщо ми читаємо цей текст лише в українському перекладі. Тому що тут е, весь початок псалма зітканий із активних дієприкметників, яких сучасна українська мова не дуже любить. Ну, таке творящий. Говорящий. так Тобто це вважається в нас якби русизмами, хоча насправді вони походять, в нас можуть походити із церковнослов'янської мови. І активні дієприкметники, насправді це є дуже велика цінність для мови, вони є е, у всіх класичних мовах, в грецькій, в латинській. Навіть в єврейській мові, і в церковнослов'янському перекладі ці слова перекладені власне активними дієприкметниками, які стосуються Бога. Одіяйся світом як коризою, покривай, творяй, ангели своя духи і так далі. І чому це важливо? Тому що е, навіть англомовні коментатори Біблії підкреслюють цінність оцієї можливості поєднати в одному слові дію і якість. Бог. Який не просто творить, а Бог є творяй, творящий, той, хто творить. І не просто Він є тим, хто творить, він завжди є тим, хто творить. Оце якби така синтетичність, стислість древніх мов, вона є дуже цінна, тому що вони показують, що Божа дія є його якістю. Навіть потім в холостичній філософії говориться, що Бог є чистий акт. Тобто він існує і діє водночас. В нього нема розрізнення між е, буттям і дією. І оце ця ідея, що Бог постійно діє і постійно підтримує творіння. І кожна річ у творінні відбувається завдяки тому, що Бог уможливлює це. Це так звана ідея постійного творення або триваючого, тривалого творіння, що Бог не сотворив світ, так знаєте, як гончар виліпив глечик, і після того глечик є абсолютно окремою річчю. Гончар може померти, а глечик переживе його ще тисячі років. А творіння це така постійно вібруюча, постійно жива річ, яка наповнена енергією Божою і яка може існувати. Жити, дихати, функціонувати тільки тому, що Бог постійно присутній у своєму творінні, надає своєму творінню тої енергії, життя. Ми зустрічаємо ту саму думку з уст Христа в Новому Завіті, коли Він каже, що кожна волосинка у вас на голові порахована, там горобці продаються за якусь смішну суму, цілий десяток їх. А навіть кожного того горобця Бог знає, Бог тримав його при житті. Польові лілеї Бог одягає, так? Ісус каже. Оці слова Ісуса, вони є, власне, відгуманами цього біблійного розуміння творіння, яке ми тут бачимо в 103-му псалмі. І проходячи через весь текст цього псалма, ми будемо бачити, що творіння постійно живеться дією Божою. І дуже важливо для нас помітити, що. В псалмі Бог об'являє себе не десь там понад сотвореним світом, а крізь нього, через нього, у ньому. Бог присутній у кожній, так здавалося, банальні дії. Там десь птахи гніздяться, там вітер віє, там дерева ростуть, там олені п'ють воду з путічка. І все це є таким, власне, постійним творінням Божим, сповненим Його постійної присутності. Як на мене, це дуже глибока. Глибоке бачення, творіння, яке може бути дуже збагачуючим для нас духовно. Також я казав, що ми звернемо увагу на цей четвертий стих, який говорить про ангелів. Якщо його перекласти дослівно, то він звучить так: твориш посланцями своїми вітри. Тому що слово ангел означає посланець. Ти твориш ангелами своїми, духів, але слово дух єврейською, грецькою це те саме слово, що вітер. Тобто можна сказати, що ми тут маємо звичайний природний опис, що дують вітри, але вони виконують Божу волю. Куди Бог їх посилає, туди вони дують. І твориш служителями своїми пломені вогню. Тобто якийсь там вулканічний вогонь, чи вогонь, який е як блискавка, спадає з неба, він теж виконує Божу волю. Такий був дослівний переклад. І значення цього стиха було би таким, що природні феномени Бог використовує для своєї мети. Він керує ними. Вітром, вогнем, блискавками, водою і так далі. І можна сказати, що це є така типова біблійна мова. Природні феномени. Використано як метафори, образи духовних реалій. І тут ми вже переходимо від просто природного значення до якогось, якоїсь богословської інтерпретації. Що в текст закладена навмисна двозначність. З одного боку, він описує природні явища, з іншого боку, ці природні явища натякають, вказують на щось надприроднє, на якісь духовні чинності, такі як ангели. Подібну логіку двозначну, ми бачили у книзі буття, знову ж таки, в першій главі було сказано, що Дух Божий ширяв над водами, але можна би було перекласти вітер, віяв над, над тими первинними водами первозданного світу. Або в Євангелії, коли Ісус каже, дух дихає, де забажає, можна би було перекласти просто вітер віє, де захоче. Так, тобто від природнього феномену вітру Ісус пояснює, що так само, як вітер дме, де захоче, і ми його не контролюємо, так само і Дух Божий діє там, де він захоче, і ми не можемо на його дію накладати якихось обмежень чи навіть взагалі уявити, як він буде діяти. Цікаво, також, що в нашій традиції в отців церкви ще буквально від 4 століття, цей стих сприймався як. З тих, які говорять про ангелів, і інтерпретували вони його дещо в іншому ключі. Якщо точно перекласти, він би в їх устах звучав таким чином: ти чиниш ангелів своїх духами і служителів своїми пломенями вогню. Тобто тут ми маємо ангелів як Божих близьких співробітників, які мають духовну природу, і якісь служителі Божі, теж якісь ангельські сили. Які мають вогненну природу. І ми часто будемо бачити це в іконографії, що візантійська іконографія ангелів вона є така грізна, вогненна, представлена власне ця духовна, така вогненна природа цих небесних сил. Наступні чотири стихи, 5 стихів: світ постає із води. Бог приборкує хаос, Бог. Порядковує творіння. Тут ми читаємо такі фрази, що ти утвердив землю на несхитній основі її. Знову ж таки, згадаємо цей слайд, де ми маємо землю як диск, яка плаває на водах, яка є нестабільна. Завжди ці води можуть затопити землю знову. Згадаємо розповідь із книги Буття про потоп, воду, яка знищила все живе, окрім ноя, який був в ковчезі. І тут. Бо підкреслено, що Бог, так, Він поклав цей диск на водах, але він утвердив його так, що все живе, ніколи не загине. І тут ми маємо, знову ж таки, традиційні, близькосхідні, такі міфологічні образи Бога, який поборює безодню, поборює хаос. З одного боку, Бог огорнув землю тими водами, цією водяною безоднею навколо, наче ризою. Земля не мов би одягнута в води. Води покривають навіть найвищі гори. Але з іншого боку, Бог крикнув на ці води. Він сказав своє тверде слово, щоб ці води знали своє місце, щоб вони ніколи знову не затоплювали землю. Бо тут з'являється це несподівано це слово погроза. Від погрози Божої води побігли, втекли. Від голосу грому Твого ще один природній образ, так ніби грім, але він є метафорою Божого голосу, який ставить ці, цю безконтрольну стихію на місце, обмежує її деструктивну силу. Бог призначив їм місце. Вони були вгорі, але вони зійшли додолу, стекли в якісь там ущелини, в якісь свої місця, озера чи моря. І Бог позначив їм границю, якої вони не перейдуть, яку і вони ніколи не повернуться, щоб знов затопити землю, яку населяють люди. Далі, це Бог, який навів порядок з силами хаосу, він облаштовує світ якнайкраще для живих істот. І тут ми маємо такий просторий: аж на вісім стихів, опис власне цього добре облаштованого світу, де кожна істота має домівку і має. Харч має житло і має поживу. Ти виводиш джер, джерела і вони напоюють звірів. Онагри, такі дивні біблійні істоти, насправді це просто дикі осли, втамовують свою спрагу. Ти напоюєш гори, насичується земля, щоби могти принести урожай. Ти даєш траву для скоту і злак на службу людям, щоб, щоб людина мала хліб. Мала вино, і щоб лице її було намащене єлеєм і сяяло з радості, щоб серце її укріпилося хлібом. Насичуються дерева рівнинні, так, не тільки живі істоти, але і земля, і дерева отримують від Бога свою поживу, там, де пропливають води, ріки, там гніздяться птахи, там журавель в'є своє е, гніздо. І е, гори високі, так навіть ті, так здавалося, кам'яні гори непридатні для житла, вони стають е, оселею для оленів, скелі, притулок, даманам. Тут ми маємо таких дивних істот, про яких ми скажемо кілька слів, тому що в нашому традиційному тексті 103 го псалма скелі прибіжище для зайців. Але це така трохи навіть кумедна історія, тому що ці дамани, це такі, як ви бачите на слайді е свого роду ховрахи, якісь такі, але вони великі, як кіт. І вони населяють, власне, такі дуже абсолютно непридатні для життя, як місячна поверхня, сухі гори Палестини, коли фінікійці, які жили поруч з Ізраїлем. Які знали цих даманів у себе на батьківщині, вони плавали Середземним морем, вони пропливали по прибереги Іспанії і бачили, що кручі над морем населені якимись такими звірками маленькими. І вони здалека з корабля думали, що це дамани, а фінікійською і єврейською мовою це слово даман читається як шап... вимовляється шапан. І вони назвали ці береги Ішапанім. І від цього походить назва Іспанія. Ну це принаймні одна з теорій походження, але така абсолютно історично обґрунтована теорія походження назви Іспанія. Насправді там в Іспанії жили крілики, які в норах на земляних берегах. Гніздилися, але для фінікійців вони виглядали схожими на цих даманів. Тому в нашому псалміці зайці вони теж недалеко втекли від правди, тому що якийсь певний зв'язок між даманом і зайцем, принаймні зовнішній, існує. Хоча я спеціально читав якісь там біологічні розвідки, зоологічні, то, як не дивно, найближчим родичем цього дамана є слон. Абсолютно неочікувано. Так? Зовнішньо між ними немає жодної подібності, але зоологи так твердять. Ну і онагри це, як я сказав, це просто дикі осли, які населяють пустелю. Далі маємо ще декілька стихів, в яких описані тварини і люди. Сотворив Бог місяць. Щоб значити пори, сонце знає захід свій теж, щоби значити день. Це знову ж таки мотив, який зустрічається ще в книзі Буття, що світила, існують на небозводі для того, щоб вказувати людям пори дня і пори року. Навів єси темряву і настала ніч, ні бродитимуть усі звірі лісові. Тобто все повниться життям, навіть ніч кишить е, якимись формами життя. Е, Звірами, які шукають свою поживу, молоді леви, рикаючи за здобичу і жадаючи в Бога поживи для себе. Цікавий такий образ, що Бог дає це м'ясо, цю здобич молодим левам, щоб і вони мали життя. Зійшло сонце, і тоді леви лягають у своїх лігвах, а людина виходить на своє діло, виходить упорядковувати. Цей світ. Далі маємо е, ще такий досить просторий образ моря, яке повниться життям, по якому людина може так несміливо плавати хіба кораблем, але в якому є безліку різних морських істот, плазунів і той, власне, міфічний левіафан, змій, якого Бог сотворив, щоб гратися з ним. В деяких перекладах, або можна сказати, щоб він вигравав у морі, так як велика істота собі плюскається в воді і виграє. Е, усім цим безліку істотам Бог дає поживу у свій час. Всі вони отримують з його руки харч і життя. Вони насичуються благом, але Бог тримає їхнє життя у своїй руці. Він є абсолютним володарем цього життя. І псалом висловлюється такими дивними для нас словами: відвернеш лице твоє, то вони стривожаться, збентежаться, віднімеш від них дихання, тобто припиниш в них дихання, вони щезнуть і повернуться у порох, з якого вони були взяті. Тобто це все життя існує доти, доки Бог його підтримує. Як тільки Бог відвертає своє лице, воно повертається назад у хаос, у смерть. У порох, з якого воно було взяте. Але смерть не є кінцем. Що цікаво, цей старозавітній текст, навіть він вже вказує на тріумф життя, на те, що в Новому Завіті ми називаємо Воскресінням. Вони в свій порох повернуться, але ти знову пошлеш свій дух і вони наново будуть сотворені, і ти оновиш лице землі. І нарешті ми маємо таку кульмінацію прослави. 31-35. Хай буде слава Господня навіки, возвеселиться Господь у ділах своїх. Так? Тобто, Бог для Бога творіння є радістю. Він творить не тому, що він мусить творити, а тому, що він любить, тому що він поширює свою любов і своє благодіяння на всі творіння. Він споглядає на землю і чинить, що вона трясеться, доторкається гір, і вони димують. Так, якийсь такий дивний образ гір, які чи то туманом димують, чи то вулкани з них вибухають, але це все є ділом Божим. І далі автор псалма підсумовує таким гімном: співатиму Господеві все життя моє. Псалми співатиму Богові моєму, доки існую. Хай буде йому солодкою бесіда моя. А я возвеселюся в Господі. Тобто, з одного боку, він хоче прославити Бога, а з іншого боку, сама ця прослава, саме це споглядання світу приносить йому радість, веселість. І в кінці такий несподіваний поворот. Хай щезнуть грішники із землі і беззаконники так, щоб їх не було. Благослови душе моя, Господа. Тобто, хай всі, хто противиться Богові, хто. Так би мовити, псує цю прекрасну панораму творіння, хай їх не буде, хай вони не, не нищать світу, не нищать цієї гармонії, хай вони або приймуть Бога і е, в радості, е, стануть частиною цього радісного тріумфу, який описаний в псалмі, або хай взагалі відійдуть зі сцени, щоб вони не псували, не заважали цьому торжеству. Що ми можемо взяти з цього псалма? Дуже багато думок, так нас пробігло. Я би хотів зосередитися над такими, може, двома головними для мене. Перше, це ми вже відзначили, що псалом завершується таким етичним підсумком, що благословимо ми всі Бога, ми всі радіємо, і єдине у творінні, хто може противитися Богові, це людина. Так, оці грішники, нечестиві, безбожні, про яких часто говорять псалми. Людина, яка має вільну волю, вона може жити в гармонії з цим прекрасним творінням, може йому протиставлятися, може навіть його нищити, як ми бачимо, може нищити собі подібних, може нищити красу цього світу, в якому людина живе. Тим не менше, біблійні тексти загалом і цей псалом говорять про непорушну Божу владу над всім сотвореним. Бог живить, Бог дає життя. Бог може позбавляти цього життя і знову його повертати. Тут згадуються слова із ще одного такого псалма творіння 145-го, де про людину сказано схожі слова, як ми тільки що читали. Тут вийде з нього дух Його і повернеться він, тобто чоловік, у землю свою. В той день загинуть усі помисли Його. Так? Тобто людина є непостійна, так як і решта творіння. Вона може легко втратити дихання, яке оживлює її, вона легко може втратити Духа Божого, який живить її. І тому, в Псалмі 50 Давид просить Бога онови у мені духа Твого, духом владичним утверди мене. Тому що як для нашого внутрішнього життя, так і для нашого біологічного життя ми потребуємо Божого Духа. Друга думка, якою я би хотів підсумувати нашу, наше читання цього псалма, це, це така взаємопроникнення Божого життя і фізичного життя світу. Як ми вже сказали у цьому псалмі, ми постійно бачимо, що Бога представлено через фізичні образи сотвореного світу оцей вітер, дихання, дух, цей Бог, який ходить на в крилах вітрів, який ходить на хмарах, який зодягнутий у сяйво небесне. в цьому є якась така глибока мудрість, як на мене, біблійна, що ми не повинні зневажати світ для того, щоб жити якимось духовним життям. Справжнє духовне життя це не втеча від Божого творіння, це навпаки заглиблення в це творіння. Вміти радіти, вміти бачити схід і захід сонця, вміти е тішитися вітром, дощем чи сонцем, вміти бачити красу, квіток, трави, лісу і так далі. Тобто, через заглиблення у сотворений Богом світ, ми, власне, пізнаємо Бога, ми можемо споглядати Бога. Ми можемо через красу і велич творіння бачити оцю велич-красу самого Творця. І як на мене, це така дуже оптимістична думка цього псалма, яка закликає нас не проводити якоїсь штучної межі між духовним життям і фізичним життям, життям нашого тіла, життям сотвореного світу, і сприймати. Природні феномени, які нас кожен день оточують як момент прослави, як момент літургії, як момент, коли ми можемо зустрітися з Богом, діткнутися Його, чи дати йому діткнути нас і пізнати Бога. Власне, бажаю нам, щоб текст 103-го псалма був нашим таким моментом молитовної зустрічі з Богом і щоб наше щоденне життя. У природі, у спілкуванні з іншими людьми, в насолоді, сотвореним Богом світом, теж було часом спілкування і молитовної зустрічі з Богом. Слава Ісусу Христу!